кадри окупованого Мелітополя, зроблені рік тому. Місцевих комунальників окупанти привезли голосувати за приєднання Запорізької області до РФ. Цей незаконний захід російські загарбники провели також в окупованих містах Херсонської області та на території невизнаних ЛНР і ДНР. Раз, два, три! Ура! Ура! Результати референдуму не визнала переважна більшість країн світу, втім це не зупинило агресора у його бажанні розширити свою тюрму народів. Ще навесні колаборанти на окупованих територіях стали заявляти, у вересні мають намір провести так звані вибори в органи окупаційної влади. Це черговий злочин Російської Федерації, як також це злочин проти демократії, свободи вибору, проти людяності, проти прав людини, проти всіх прав держави і громадянина, які визначені в статуті Організації Об'єднаних Націй. З точки зору міжнародного права ці всі речі є нікчемними. Ніякої іншої оцінки у цивілізованого світу не може бути. Українська влада буде документувати ці всі речі і буде надавати юридичну і військову відповідь на подібні заходи Російської Федерації. Пропутінська партія «Єдина Росія» вже сформувала списки кандидатів на так звані вибори. Під першими номерами відомі колаборанти, зокрема, гуаляйтери захопленої частини Херсонщини та Запорізької області Володимир Сальдо та Євген Балицький. Думи псевдореспублік ДНР і ЛНР мають намір очолити нинішні ватажки Пушилін і Пасечник. У місцеві депутати на окупованій території Запорізької області балотується колишній міністр освіти України Дмитро Табачник. Рішення прийнято Генеральною радою партії, пропозиції спрямують президенту. Вибори пройдуть за технологією, що вже відпрацьована на території самої Росії, переконаний політолог Антон Кучухідзе. Переможуть ті, на кого ткне пальцем російський диктатор. Що таке життя в окупації? Це коли дуло автомата знаходиться біля твого візка. Ти не можеш вийти зі своєї будівлі, не можеш спокійно пройтись. Тобто окупант чинить терор на цих територіях. Тому про які вибори, згідно міжнародних стандартів, можна говорити. Тим паче, що світ не визнає ці території як такими, які законно приєднані до Російської Федерації. Ви бачите, що жодна стратегічна ціль, яка була поставлена у так званій військовій операції, спеціальній військовій операції Російської Федерації, вона не виконана, не досягнута. І навіть жоден великий обласний центр вони не взяли. За таких обставин створити картинку для внутрішнього електорату – це, скажімо так, єдиний вихід для терористичного лідера. Окупанти діють виключно мовою сили. Так відбувається скрізь на окупованих територіях, де людей змушують отримувати російські паспорти. Так було з голосуванням на торішньому референдумі, коли людей просто згоняли на виборчі дільниці. Майбутні псевдовибори пройдуть за тією ж схемою, переконаний політолог. Бо діяти цивілізованими методами російські загарбники та вбивці просто не вміють. Вони всі підтримують агресивну війну проти України, вони всі хочуть знищувати нас з вами. Така їхня політична культура і, в принципі, з імперських часів вона не змінювалася. Роман Барашев, Богдан Савруцький, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».